батьки та учні. Раді вітати вас на творчому звіті учнів та викладачів школи мистецтв номер 9 міста Львова. Сьогоднішній концерт є особливим, адже цього року наша школа святкує 25-ліття. І сьогодні школа – це заклад. Також дитині надається можливість реалізувати власні інтереси і наклади. А творчий колектив під керівництвом директора школи Харуна Ярослава Йосиповича плекає таланти юних музикантів, віддаючи їм свої знання і свої серця, за що їм велика вдячність та низький уклін. Христос воскрес! Шановний пане голово, шановні гості, шановні викладачі, учні, гості, знаєте, дуже приємно сьогодні мені вітати вас в нашому залі, на нашому дні народження. Адже сьогодні ми дійсно святкуємо 25 років з дня заснування Винника школи мистецтв. Це дуже і дуже приємно. Ви знаєте, сьогодні я всім радий, ті, які прийшли, ті, які не змогли прийти по поважних причинах, але вони нас підтримують, вони нас дають наснаги нам. Ми всім вам дякуємо за ту підтримку, яку ви нам надаєте. Сьогодні я хочу вам побажати міцного здоров'я педагогічному колективу нових творчих успіхів, злетів, учням, викладачам, хорошого настрою, адже концерт тільки починається. За браком часу я не можу всім подякувати окремо, бо заслуговують дуже багато і учнів, і викладачів. Ось тут хочу показати, велика стос нагород є, але це вже буде, я кажу, це буде вже в робочому порядку. А зараз концерт починається, і тому ми хочемо швидко, бо дуже програма насичена. І хочемо все швидко встигнути вам показати. Показати, які в нас діти хороші, здібні, які педагоги уміли. Дякую вам. Запрошую до концерту. Hey!
України Богдан Вендиш, концертмейстер Олександр Албул. Thank you.
Або, хлопці, ребята там є, ходіть, допоможете. Thank you.
Oh,
використовувачу, викладачам, учням школи з нагоди першого маленького ювілейчику в житті нашої школи. Мені сьогодні двічі приємніше вітати колектив школи, тому що, як вже сказав ведучий, я також випускником цієї школи. І це любов, теплота, знання, патріотизм, який прищеплюють викладачі школи в стінах школи своїм учням, своїм випускникам, йдуть впродовж цілого життя з людиною, надихають її, дають їй бажання творити, жити, любити людей навколо себе, любити свою батьківщину. Найперше сьогодні хочу подякувати, власне, своїм викладачам. Це Ярослав Йосипович і світлої пам'яті, всі ми пам'ятаємо, Володимир Кривко, соліст Національної опери. Це, що роблять викладачі для винних, для нашої громади. Не відбувається жодного концерту, жодного святкування у винниках без активної участі школи мистецтв. Ми всі дуже любимо, дуже шануємо, власне, творчу працю, творчі доробки учнів і викладачів. Сьогодні хочу побажати десятки, сотні, тисячі нових перемог на всіх творчих конкурсах, яких беруть участь випускники школи. Не менше також активних випускників, які вже сьогодні займають своє таке активне, почесне місце в мистецькому житті не лише винних України, але також на світовому рівні представляють нашу державу. Шановні винниківчани, давайте, поки так бачите, відбувається ажіотаж, підготовка. Давайте ще раз оплесками ми привітаємо нашу школу мистецтв номер 9. Пан Ярослав Харун, незмінний директор школи. Ще один маленький сюрприз готується зараз для вас. Такої мирі мій, що аж у носі засверби.
Ярославе Йосиповичу, шановні викладачі, вчителі, випускники, діти нашої прекрасної школи мистецтв, гості, які сьогодні зібралися, щоб разом відсвяткувати ваше 25-ліття. Ну що, ну слів нема, фантастика. Спасибі вам. Ярославе Йосиповичу, шановні колективи, ви насправді відкриваєте, плекаєте найкраще, що є в наших душах. Ви даєте оцій млі дітворі всім нам шанс відкрити себе, прославляти наші рідні винники і нашу Україну. І за цю велику працю ще раз вам велике спасибі. Ярослав Йосифович, ми, даруйте, я ще одну хвилинку уваги, з великою приємністю вручаю вам, вашій особі, як керівнику школи мистецтв, подяку за ту велику працю, яку ви робите. Від, як ви сказали, від султана, султану з баяном. Ну, повірте, султан з баяном – це набагато приємніше. І окреме спасибі вам за заступника. Шановні
Пані, дякую, дуже дякую. Я ще хочу подякувати прямо там оркестру, бо вони так трошки, знаєте, в тіні тут сидять, а вони старалися дуже молодці розмити. І головному диригенту постановнику Василю Ковалю. Слово проситься, я перепрошую. Ну, ви знаєте, не дають сказати, знаєте, багато гостей у нас сьогодні. Ну, одному ще тому, бо він вже такий сивий, як я, то ми можемо думати, то директор хореографічної школи. Я думаю, танцювати не буде, що тут маюся. Але кілька слів хай скаже. Я знаю, оперний театр. Пане голово, щоб ми мали такий театр. І зараз все розкажу, що я не буду мати що говорити. Шановні винничани, шановний султан. Директор, колего, від ради директорів, від директорів, друзів твоїх, які прийшли сьогодні привітати вашу школу, ваш весь склад, творчий, педагогічний, навчальну частину, яка прекрасно ставить роботу, і саме до гнеці милих ваших діточок. Багато можна говорити, бо стільки показано, що І те б хотілося, але я думаю, як сказав мер, то є фантастика. Ні, шановні, це є реальність. І нехай не будуть тими султанами на українській землі. Нехай шановний мер поставить собі таку ціль. Я йду і дивлюсь на ці мури, які обнесені колючим дротом. Нехай ця фабрика приносить тільки економічну вам вигоду, а духовну вигоду нехай сьогодні підтвердить ще те, що ми побачили. Це наші діти, це наше майбутнє. Я вірю, я реаліст, що ваш мер – це патріот міста, держави. Бо я його вже бачу на багатьох ваших заходах, які він присутній. Це вже велика справа є. Але хотів би побажати всім вам, і меру, і всім громадянам, які проживають в цьому місті, мати не філіал опери української, а мати приміщення хоча б музичної школи мистецтв. Я думаю, що це заслуговує. Таке буде приміщення, щоб і дідяни до вас їздили в гості, а не ви до Львова. Оце нехай і мер Садовий би побачив, що треба робити для нашого міста Львова. А я тепер, шановні, скажу вам, що традиційно я, але нехай буде це школа мистецтв 9, не філіалу, але цього храму мистецтв. Дякую. Успіхів з 25-річчям мистецтв, школи мистецтв. Побажаємо творчому колективу нам усім зустрітися на 50-річному ювілеї. І як казав старий Гуцул, аби то я бачив. Ну що, на ноги благо літа. Но, но. Дякую. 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 Дякую.